відкрили засувки, подали газ на котли і запустили котельні обладнання в місті. То поки йде у нас судова робота знаком, поки ми з'ясовуємо, хто кому що винний, люди стомилися бути заручниками. Дійсно, це незаконно. Але скажіть, будь ласка, чи законно НАК «Нафтогаз» не виділяє ліміти? Там газконтора приїхала, лякає нас, що газ перекриє, але люди дуже злі, дуже налаштовані, кажуть, перекрити газ, то ми підемо до вас газконтору.